продовжуємо наш ефір. Спасибі, що ви разом з нами. З області ВІІ сайтом «Обозріватель.UA», нагадаю, Юрій Гудименко, блогер та історик в нашій студії. От знаєте, ми так, в принципі, все навколо нас Верховної Ради, і навіть питання Московського патріархату теж там, ну і питання закону про реінтеграцію теж. Давайте все-таки, оскільки ми в попередньому блоці дізналися, що там в Верховній Раді відбувається, під стінами теж стежимо за цими мітингами. З приводу Лаври, чи будуть, на вашу думку, ще мітинги, якісь протести, і скільки триватиме ось ця акція «Принеси ляльку»? Чесно, я б не хотів її обмежувати, тому що якимись строками, да? По-перше, тому що я не організовую ці акції, да? Тобто я дав поштовх якийсь, да? І люди це роблять самі насправді. Да? Тобто, і якщо там пропозицію я зробив, здається, там на самому початку січня, да? То вже там другий тиждень поспіль воно не затихає. Да? І насправді ми можемо говорити про те, що саме протидія ось Московського патріархату така от агресивна, да, як у Лаврі, там у Запоріжжі, у Тернополі, ще в деяких містах, вона викликає у активістів на місцях бажання продовжувати ці дії, тому що, ну, хоча б тому, що це дає новий стимул. Да, тому вже ми вже не говоримо про одну окрему ситуацію в Запоріжжі, за якою це почалося. Да. Це вже виходить на якийсь, знаєте, рівень глобальної попитки комунікації суспільства, да, в першу чергу громадянського суспільства, і Московського патріархату. І комунікації немає взагалі, тому що Московський патріархат не визнає своїх помилок, вони використовують силу, вони агресивні, вони приводять там тетушок, як у Запоріжжі, да, які побили двох атошників. І все це говорить про те, що протидія суспільства, саме Московському патріархату, вона буде якимось, знаєте, такими коливаннями продовжуватися ще дуже і дуже довго. Да? От, наприклад, сьогодні, наскільки пам'ятаю, одна з причин цього мітингу, який влаштовувала Січтинці сьогодні, да, під стіни Верховної Ради, далі до Лаври, це саме от церковні закони. Да? І такі дії будуть продовжуватись, поки, мабуть, або Московський патріархат не змінить взагалі свій підхід до спілкування з суспільством, до спілкування з людьми, поки не зрозуміє, що він знаходиться в країні, в якій не можна себе так вести. Да, ми не любимо агресію, ми не любимо, коли люди, які кажуть, що вони там поза політикою, да, граються в політику і фактично являються пропагандистами, так чи наче. Да? Тоді намісник так і Печерської лаври Павло заявив, що Крим ніколи не був українським, і що власне УПЦ МП не що інше, як РПЦ. За такі заяви не знаю, чи коректно порівнювати, так, але коли, наприклад, якісь артисти кажуть про те, що Крим не є українським і не визнають так, от те, що відбувається в Україні, війна власне з Росією, їх там у базу миротворець, наприклад, заносять, тобто їм не дозволяють працювати в Україні. Священники якусь мають іншу привілейовану якусь позицію. В цьому сенсі чи як? Ви знаєте, ми це питання не законодавче, це питання нашої свідомості, да? Тому що ми звикли до того, суспільство звикло до того, що релігія це дійсно щось окреме, до чого потрібно, так знаєте, там тільки в білих там перчатках доторкатися, да? Що вони мають право дійсно те, що ви кажете, да? Висловлювати думки, які за які просто розірвали би будь-кого, там, будь-яку іншу публічну людину, да, там, артиста, політика, там, байдуже, будь-кого. Але священики звикли до того, що до них особливе ставлення, що держава в першу чергу не хоче зв'язуватись з релігійними питаннями, не хоче давити на релігійні питання, не хоче взагалі будь-яких релігійних протистоянь і хоче, щоб все було так тихо, мирно, дипломатично. Але от саме події останніх тижнів показують, що часи міняються, і у суспільстві нарешті почав рости запрос на те, щоб релігія стала не якоюсь там, не релігія, а церква, саме церква як структура, стала не такою якоюсь ефемерною субстанцією, да? А щоб вони зайняли те місце, котрі вони повинні займати у світській державі, у сучасній державі і, найголовніше, у воюючій державі. Да? Тому що
дійсно те, що ви кажете, що ми бачимо, що священники ведуть себе так, що законів для них немає. Можна тетушок позвати, вони когось поб'ють. Можна сказати, що Крим не український, і це, ну, якби, окрім там преси, про це, ну, це не викличе якихось інших результатів. Але вже прокуратура у Запоріжжі відкрила впровадження, в тому числі по невиконанню релігійних обрядів, по релігійній дискримінації. Це, чесно, чи не вперше на моїй пам'яті взагалі. А от тут якраз питання, а як ви вважаєте, ми побачимо священників Московського патріархату на лаві підсудних? Чесно, я вважаю, що ми не побачимо священників Московського патріархату на лаві підсудних, але туди підуть та силова релігійна організація «Радомір», яка є фактично охоронцями Української православної церкви Московського патріархату в Запоріжжі, які саме вони напали на атошників, які принесли ляльки та зламали одному з них руку. І вже в них був обшук. СБУ вилучило у них у офісі нелегальну зброю та проросійську пропаганду. І я думаю, що от саме ці люди, тобто там верхівка, мабуть, або там якісь там рядові, да, там бійці, вони на лаві підсудні так чи інакше з'являться. А до того часу, поки, на жаль, знову ж таки, на жаль, до того часу, поки ми зрозуміємо, що людина, яка наділа на себе рясу, це такий же громадянин України, як і будь-хто взагалі, і він і у держави, там, у суспільства не повинно бути з цього приводу жодних питань, що і ця людина, і в рясі, і там в якійсь там церкві може оказатися на лаві підсудних. Да. Всі є рівні, так. Це, я думаю, що пройде ще час. Продовжимо цю тему, продовжимо обговорення, тому зараз уходимо на невеличку паузу і повернемось.